вечір. Ви сьогодні по-особливому гарно виглядаєте. Скажіть, будь ласка, чим це зумовлено? Гарним настроєм і чудовою презентацією. Я надіюсь, фільму буде чудовий фільм. Перша на такому заході? Ні, я була на всіх частях. І поділіться вашими враженнями від фільмів. Дуже цікаві, пізнавальні, як дуже високий рівень. Очікувала меншого, але побачила більше, справді. Грали головного героя, скажіть, будь ласка, чи вдалося вам пережити його життя? Дійсно, мені вдалося пережити, вжитися в роль головного персонажа цього фільму. Що було особливого, от такого неординарного, чого ви не очікували на зйомках, а вам довелося зробити? Пригати з другого поверху недобудованої будівлі. Перший фільм «Поговоримо про сім'ю, любов» був перекладений на англійську мову, і завдяки цьому його побачило у 102 країнах світу. Це те, що говорить нам YouTube Analytics. Цей фільм створюється для телебачення і для інтернету. Чого очікуєте від прем'єри сьогоднішньої? Чогось цікавого, корисного та практичного. Мене звати Сергій Шаравінський, я директор продакшн студії «Правда ПО» і режисер цього фільму. Самое тяжелое было, это когда муж сказал, что я тебя не люблю, ни ты, ни ребенок, мне этого не нужен. Я просто пил, чтобы общаться. Вот это общение сейчас я понимаю, что не хватало мне с женой. Слова підбадьорення та критики, які ми говоримо своїй коханій людині, здатні впливати на її світогляд, сприйняття самої себе та навколишнього світу. Виражение ценностей по отношению к детям влияет прежде всего на уровень уверенности детей в себе самих. Верили в тебя, ценили ли тебя, уважали ли тебя, тогда и ты будешь таким же. Вы представник якоїсь ЗМІ? Так, я представник видання «Громадське Волинь». Студія «Правда ПРО» – це студія дуже професійних людей, які навіть співпраця із ними дозволяє мені набратися якогось нового досвіду. Як ви знайшли цю історію? Знаю, що вона була десь опублікована в журналі, так? Вони самі білоруси, вони проживають у Мінську. Це чудова сім'я, з якою довелося познайомитися завдяки журналу. Я думаю, що їх дуже варто взяти до прикладу. Те, через що вони пройшли і як вони зараз справляються зі своїми життєвими труднощами. Дуже-дуже хороший фільм. Ну, він вразив мене своєю професійністю, підібраною тематикою, інформативністю і щирістю головних героїв. Думаю, що цей фільм стане в пригоді тим людям, які хочуть, щоб їх сім'я була щасливою.